Так, я знаю, пункт незламності знаходиться біля мого дому, я з цього району. Він знаходиться в моїй школі, в якій я навчався. Там є зарядка, там є тепло, там є генератор. Так, знаю, я на Салтівці живу, але не користуюсь, так як, на роботі весь час, з 7 до 9. На стрільці каву варю. Ну, я знаю, що біля дому є, але він ще не добудований. Знаю, що такі пункти є в Києві, але що такі пункти є в Харкові, вперше чую. Я про них не чула і ніколи якось не задавалася цим питанням. Ні. Не чув. Не були, но чула, читала, знала. Ну, знаю. Справляємося вдома. Кип'яточок для дитини держимо, пауербанки заряджені. І в квартирі ще тепло. Придбали газовий примусочок. Я знаю про пункти незламності, але я там ще не була. Ну, я так зрозуміла, що є таких три види пунктів незламності. Перші – це ті, які організували місна влада, а інші є на заправках, я так зрозуміла. Там теж можна підзарядити телефон, якісь гаджети. І у банках чи аптеці. Про пункти незламності знаємо, але ще не дивилися, де вони знаходяться, ще не були ні разу. Взагалі знаємо, з інтернету знаємо, з телеграму. Чула, що в школах повинні бути, але ніде нема таких об'яв.